Протягом періоду зимових свят у пунктах пропуску традиційно фіксується значне збільшення пасажиропотоку. За словами прикордонників, така ситуація прогнозована, оскільки наші співвітчизники, які за кордоном тимчасово проживають або навчаються, масово повертаються на свята додому. На ділянці додається 27-го Мукачського прикордонного загону станом на зараз функціонує та діє 6 пунктів пропуска, 2 на спільному ділянці кордону між Україною та Румунією, це Солотвино та Дяково, та 4 на спільній ділянці кордону з Угорською Республікою, це пункти пропуска для автомобільного сполучення Вилок, Лужанка, Дзвінкове та Косина. По обстановці станом на зараз значного збільшення пасажиротранспортного потоку немає, так, але в преддвірі новорічних та святкових свят ми очікуємо незначне, але збільшення пасажиротранспортного потоку здебільшого на ділянці кордону з Республікою Угорщина. Державна прикордонна служба докладає всіх зусиль для запобігання значних скупчень людей на кордонах. До 25-го числа, до католицького Різдва, буде збільшений пасажиропоток на в'їзд в Україну. Числа 27-го буде збільшення пасажиропотоку вже на виїзд з території України. І в період новорічних свят, 30-31, як на в'їзд, так і на виїзд з території України. Управлінням прикордонного загону з метою вжиття заходів щодо забезпечення ритмічності пропускних операцій в пункті пропуска вжито певний ряд заходів. Збільшено кількість прикордонних нарядів в складі змін прикордонних нарядів та за необхідності буде здійснюватися реверсний рух. Основна категорія осіб, які в цей період перетинають кордон, це заробітчани, які приїжджають додому на свята. Управління прикордонного загону проводиться постійна взаємодія та зв'язок з нашими європейськими колегами, тобто прикордонною поліцією, як Угорщини, так і Румунії, з метою відстеження обстановки в прикордоні, перенаправлення за необхідності автомобілів легкових, які будуть слідувати з метою уникнення і унеможливлення збільшення часу очікування в черзі. Додатково подорожуючих просимо врахувати під час планування ваших поїздок, що на інтерактивному сайті Державної прикордонної служби є інтерактивне табло, де вказується накопичення, тобто перед пунктами пропуска транспортних засобів. Вже самі можете, виходячи з тої інформації, яка там викладена, планувати собі напрямок і час безпосередньо перетину державного кордону. Прикордонники, в свою чергу, закликають моніторити ситуацію через онлайн-веб-камери на контрольно-пропускних пунктах і правильно розробляти маршрут для комфортного пересування.